мене, була б не пустила, я би знала, не ходила. Пізно за водою не стояла до півночі з милим під вербою, як би знала, я би знала. «Іди, доню, – каже мати, – не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати». «Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму!» Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров? Чи він любить? Чи забув? Покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світу полину? Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Твою долю, моя доня, позато рік знала, позато рік і зіллечка для того придбала. Thank you.
доки півні не співали, умийся водою, випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. От починеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, утретє випить треба. Ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. В воду! В воду! За перший раз, як за той рік будеш ти такою. А за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде.